Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующий час начнем с самых основных новостей сегодняшнего дня. Сегодня Южный окружной военный суд города Ростова-на-Дону вынес приговор фигурантам второго бахчисарайского дела Хизбут Тахрир. Так, российский суд признал виновным Марлена Асанова и осудил его на 19 лет лишения свободы. Белялова Бемета на 18 лет, Сирана Салеева на 16, Эдема Исмаилова на 13, Тимура Ибрагимова на 17, Сервера Зикирьяева на 13, Сервера Мустафаева лишили свободы на 14 лет. Эрнеста Аметова оправдали с правом на реабилитацию. Суммарно крымским татарам вынесли приговор на 110 лет. У каждого политического заключенного есть дети, а у политического заключенного Сервера Мустафаева их 13. Всего 33 детей осталось без отцов на долгий срок. Напомню, что 11 октября 2017 года в городе Бахчисарай оккупанты провели массовые обыски в домах крымских татар Марлена Асанова, Сирана Салиева, Тимура Ибрагимова, Мемета Белялова, Эрнеса Аметова и Сервера Зикирьяева. Всех их задержали. Ну а в мае 2018 года в оккупированном Крыму также российские силовики провели еще обыски, в результате которых задержали активистов крымской солидарности Сервера Мустафаева и Эдема Смаилова. Их также обвинили в участии запрещенной на территории Российской Федерации организации Хизбут Тахрир. С нами сейчас на прямой связи политолог Тарас Черновол. Давайте его поприветствуем. Тарас, здравствуйте. Алейкум ассалям. Вітаю вас. Хоча вітати не дуже має є з чим, тому що це дійсно абсолютно жахливі новини, абсолютно сталінський підхід, сталінські терміни, які дають людям, абсолютно ні за що. Знаєте, мені згадалася історія. 110 лет. За що, дійсно? Абсолютно. Просто, знаєте, мені от зараз згадалася аналогія. Не так давно бачив копію вироку сталінської трійки, де було написано, якийсь там громадянин, то-то, то-то, обвиняється в тому, що заявив, що вірить в Бога. Приговор – розстрілять. Оце приблизно щось дуже нагадує те, що ми побачили зараз звідти з Московії. Ну, насправді це є прямий терор. І я переконаний, що цей терор навіть не має основу нерелігійну. Ну, Росія вигадала на абсолютно голому місці якісь звинувачення щодо конкретно цього релігійного вчення. Там немає взагалі до чого причепитися. Жодна, по-моєму, країна світу, принаймні цивілізованих, не вважає це відгалуження, це вчення терористичним. Це є один з напрямків релігійної діяльності, а мстять кримським татарам. Навіть не просто мстять, а мені здається, на прикладі окремих людей, яких фактично дуже часто пожиттєво в суті засуджують, хочуть натякнути, підштовхнути кримських татар до того, що ви в Криму зайві. Це така, ніби, знаєте, ніби добровільна депортація, до якої хочуть, умисно, мовно добровільна, до якої хочуть знову підштовхнути кримських татар, для того, щоб в Криму ніхто не заважав перетворювати анексовану і окуповану територію на, як вони називають, непотопляємий авіаносець. Це абсолютно злочинні дії, і кожен цей вирок суду – це є плювок і демократичним цивілізаційним принципам всього світу. Мені дуже шкода, що за кримських татар, яких зараз засуджують настільки такі колосальні терміни, не піднімається такий самий шум, як після отруєння російського опозиціонера Навального. Тому що насправді це фактично нищення народу. Я б те, що відбувається в юридичній формі все-таки, я би вважав чимось на зразок такого обсередкованого геноциду, другого геноциду. Ну вот на фоне приговора 7 крымским татарам неожиданностью стал следующее. Эрнеста Аметова оправдали с правом на реабилитацию. Как вы думаете, это что, оккупанты пытаются изобразить какую-то объективность или как? Я дуже сумніваюся, не схоже на це. Я не знаю обставин конкретно справи цієї людини. Там може бути що завгодно. Може бути від найгірших речей, що людина згодилася свідчити на когось. Можливо, людина пішла на якісь домовленості інші з слідством. Можливо, те, щоб не кинути камінь в людину, яка може бути абсолютно ні в чому не винною, може бути це ситуація, коли роблять певні натяки. Можем казніть, а можем мілувати. У диктаторів теж таке буває. Кожен диктатор може вирішити і махнути рукою, зробити відмашку. Врешті-решт, бувають іноді ситуації, коли раптом відповідний час, в відповідному місті, хтось відповідний зміг раптом за конкретну людину попросити якогось там верховного диктатора чи близького до нього.
Я не знаю, яка тут ситуація, але очевидно, що ця одна справа про помилування з правом реабілітації, вона не міняє картину, тому що насправді Конечно. йде розправа. А тут ми маємо якийсь, випадаючи з загального контексту випадок, про який я нічого сказати конкретного не можу, бо я не знаю обставин справи. Ну, так или иначе, мы поздравляем все же Эрнеста Аметова. Он вышел на свободу, воссоединился со своей семьей. В Ростов-на-Дону приехало более 400 наших соотечественников, крымских татар, а не только просто неравнодушных людей, поддержать политических заключенных. И они с аплодисментами также встречали освобожденного политического заключенного Эрнеста Аметова. Скажите, чего таким образом добивается Кремль и что может делать сегодня официальный Киев для того, чтобы защитить права своих граждан? Ну, чого добивається Кремль, мені здається, це зрозуміло. Я про це вже сказав на початку, що, на мій погляд, це нагадує отакий варіант ніби добровільно-примусової депортації. Кримським татарам створюють умови, при яких для дуже багатьох з них, особливо для активних в релігійній частині, активних у своїх національних організаціях, членам меджлісу, тощо, буде небезпечно залишатися в Криму, їх ніби підштовхують до того, щоб вони покинули свою батьківщину. У мене враження, що йде саме така політика, і я бачу в цьому основне. А крім всього іншого, ну, Крим перетворюється, по суті, на військову базу. Навіть не на курортну територію, на якусь економічно значиму територію. Його не розглядають в цьому плані. Там, де є військова база, там мають бути тільки благонадійні люди. Кримських татар, як народ, який показав, що він не змирився з тою депортацією 44-го року, не вважають благонадійними російський окупаційний режим. Тим більше кримські татари, їхні організації, як політичні, і державні, так і релігійні, продемонстрували свою реальну позицію. Тому в цьому плані я все-таки бачу тут підставу російської влади на те, окупаційного режиму, щоб витісняти кримських татар з Криму будь-якими способами. Що може зробити Україна? Для нас цей рік в плані Криму дуже поганий. Через карантинні обмеження не відбуваються дуже серйозні події на міжнародних площадках. Не відбулося весняного Генасамблеї ООН, де ми завжди ставили питання незаконної окупації Криму і проблем, які мають виникнути для Росії додаткові через анексію. І не буде вже засідання Генасамблеї в повному тому обсязі, якому ми планували, з приводу наступного питання, яке ми завжди виносили на осінь, це права людини в Криму. В першу чергу кримських татар. Що ми можемо зробити? Все-таки асамблея буде. На ній буде тільки один лідер присутній, Трамп, як виглядає з повідомлень вже інформаційних. Всі інші будуть включатися через запис, передавати свої виступи. Там буде запис йти від Володимира Зеленського. Він просто зобов'язаний в цій ситуації не обмежиться якимись загальними фразами про якісь там речі, які є основною темою Генасамблеї, а запам'ятати, що проблема кримських татар і анексованого Криму – це є проблема, по суті, геноциду і нищення народу. Ми мали теж, що ми вже, на жаль, не зробили, до осінньої Генасамблеї ініціювати проведення слухань саме по кримській темі, по темі прав людини. Те, що робили кожного року до цього, і цього року, на жаль, цього не буде. То хоча б у виступі, який буде, ми маємо це сказати. Плюс українське представництво при ООН повинно отримати директиви і матеріали відповідні, підготовлені від Міністерства закордонних справ для того, щоб розповсюдити його серед інших подібних представництв, щоб, якщо немає вже офіційного Дня Криму, щоб це питання було принаймні проінформовано про нові репресії інших членів ООН. Я думаю, що тепер тут робити. Вернемся к Генеральной Ассамблее Организации Объединенных Наций. Давайте сейчас подключим к нашей беседе Лейлу Гемиджи, адвоката. Она с нами сейчас на прямой связи. Лейля Ханум, салям алейкум. Алло, Лейля Ханум. Лейля Ханум, слышите нас? Алло. Алло, я слушаю вас. Салям алейкум, Лейля Ханум. Да, наконец-то мы вас тоже слышим. Лейля Ханум, расскажите о ходе оглашения приговора и что вы думаете относительно тех сроков нереальных, которые сегодня вынесли оккупационные судьи? Действительно, помимо радости освобождения Эрнеста, мы услышали огромные в отношении
остальных фигурантов этого дела сроки до 19 лет, минимальный срок 13 лет лишения свободы, это 13 лет Серверу Кирьяеву и Эдему Исмаилову. По сути, за обычные беседы мусульман в мечети, то, что является неотъемлемой частью религиозной жизни любого мусульманина. Сегодня за это их осудили на огромные сроки, осудили незаконно по сфабрикованным доказательствам. Лилия Ханум, вот я все-таки бы хотела, чтобы вы для украинской аудитории рассказали вот факты несостоятельности данного уголовного дела. Мы все понимаем, что эти уголовные дела, они полностью сфальсифицированы, но все-таки хотелось бы от вас услышать несколько подробностей. Я не совсем хорошо услышала вопрос, но я примерно поняла направление, чтобы для украинской аудитории рассказать о фальсификации этих дел. Китами, на которых держатся эти дела, это секретные свидетели и так называемые лингвистико-религиоведческие экспертизы. Вот секретные свидетели — это такой институт, который уже дискредитировал себя. Лица, которые выступают в качестве секретных свидетелей, согласно законодательству, должны быть такими, которые испытывают реальные, а не мнимые угрозы жизни и здоровью. И мы в процессе судебного заседания убедились, что никаких угроз со стороны наших подзащитных, со стороны их родственников в отношении этих секретных свидетелей не было. Мы систематически повторяли о том, что мы знаем, кто скрывается под данными псевдонимами, знаем, где они живут, знаем об их деятельности. И тем не менее никаких угроз им не поступало. Правоохранительные органы, они не обращались по факту поступления им каких-либо угроз. Поэтому я считаю, что данных свидетелей скрыли для того, чтобы было удобно получить именно те показания, которые легли в основу обвинения. Второй кит данных дел — это лингвистико-религиоведческие экспертизы. И чтобы было понимание о том, почему это главные киты, и почему лингвистико-религиоведческая экспертиза себя дискредитировала, достаточно привести несколько фактов. Например, в лингвистико-религиоведческой экспертизе, согласно аудио прослушки, которая была сделана в мечети, один из присутствующих в мечети задает вопрос, кто еще хочет что-либо добавить. И вот эксперт, будучи так называемым профессионалом, слово «добавить» расшифровывает как «добивать», «уничтожать врага», «громить врага». Я думаю, это очень наглядно и очень показательно. И таких ляпов в этой экспертизе большое количество. Более того, эксперты не соблюдают заявленные методы исследования. Эксперты исследуют те материалы, которые им не передавались. Они самостоятельно находят материалы, исследуют их и приобщают. И еще один показательный момент по этой экспертизе, когда эксперты, которые исследовали аудиозапись, которые должны были исследовать аудиозапись, определяют самостоятельно, кто является кем, кто произносит какие реплики, без соответствующей на то квалификации. И более того, в отношении Сулеймана Асанова они заявили, что у него была литература. Как эксперты определили, что у него была литература в момент нахождения в мечети по аудиозаписи, конечно, дает понимание того, как делаются эти экспертизы, и что данные эксперты, они являются псевдоэкспертными, репутация которых уже давно подмочена. Больше никаких доказательств сторона обвинения представить не смогла. Сторона защиты представила альтернативную экспертизу религиоведа с ученой степенью Разивилова, лингвиста Новожиловой, сделала разбор всех тех доказательств, которые представила обвинение, разложила все по полочкам и, собственно, ничего не оставила камня на камне. Тем не менее, данные сроки вынесены. Это является стандартной практикой Федерации. И вынесение оправдательного приговора в отношении Эрнеста Аметова является
ну, наверное, чудом такого я не знаю, за практику, ту, которую я знаю, еще не наблюдалось. Лилия Ханум, и последний вопрос. Как будет дальше действовать защита и известно ли, куда отправят наших соотечественников для отбывания срока? Безусловно, защита подаст электронные жалобы на приговор. После того, как получит приговор на руки, после того, как мы рассмотрим те доказательства, которые были положены судом в основу обвинения, я считаю, что обжалование в Верховном суде, в апелляционном, точнее, военном суде в Московской области должно принести определенные результаты. Сложно надеяться на практику, но то, что сегодня был вынесен оправдательный приговор, оставляет надежду, что дела по данной категории, они начинают двигаться с определенного места. И та солидарность людей, которая была сегодня показана, та поддержка, которая была оказана семьям, ребятам, политузникам, она говорит о том, что именно с помощью такой поддержки, с помощью народного возмущения можно добиваться значимых для нас результатов. И мы планируем проанализировать вынесенный приговор, проанализировать еще раз доказательства, собрать какую-то единую информационную справку и заставить и правозащитное сообщество, и экспертное сообщество признавать данные дела несостоятельными и выходить в суд, выходить с тем, чтобы прекратить подобную репрессивную практику по отношению к людям, которые хотят свободно исповедовать свою религию, которые свободно хотят ходить в мечети, общаться на темы, которые им близки, и готовы отстаивать свою позицию до победного. Это была адвокат Лилия Гемиджи с нами на прямой связи. Пане Тарасе, вы упоминали юбилейную 75-ю сессию Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций, и постоянный представитель Украины при ООН Сергей Кислица недавно заявил, что в этом году Украина будет подавать на сессию 2 резолюции. Одна коснется нарушения прав человека на территории временно оккупированного Крыма, ну а другая резолюция коснется милитаризации полуострова и Черного и Азовского морей. Если примут эту резолюцию, это будет уже 5-я по правам человека и 2-я по милитаризации полуострова. Это как-то повлияет на Российскую Федерацию? Знаєте, для того, щоб вплинуло, треба на цьому не тільки самим резолюціям, але більше піднімати трошечки політичного шуму і піднімати серйознішу хвилю. Але звичайно, що це є добре, що будуть вони подані. Ще раз кажу, ми тут трошечки прогавили, прозівали. Коли починався карантин, треба було з того моменту починати гуртувати знову, так як ми робили кожного року, щоб ініціатива щодо цих резолюцій, щоб подача цих резолюцій йшла не тільки від України, а від групи так званого Українсько-Кримського клубу підтримки. Ми завжди це робили, і завжди було 20, 25, 30 держав, які підписували, подавали цю резолюцію. Зараз вже з часом сутужно, але ще можна це зробити. Я дуже надіюся, що український МЗС цим займеться достатньо активно. Було б добре, якби цим займався і президент, але наскільки я розумію, під час візиту в Австрію Крим, я не чув, щоб згадувалася проблема прав людини в Криму і анексії Криму. Говорилися якісь дивні речі стосовно Північного потоку-2, ще якісь досить дивні речі. Ну, менше з тим. Зараз Зеленский говорил о том, что его приоритетом является установление мира в нашей стране. Ну, вся справа в тому, що мир може зробити своїм рішенням та країна, яка напала, або та, яка перемагає. Ми зараз не перемагаємо, і ми не почали цю війну. Тому ми маємо вимагати того, щоб Росія припинила війну, і вимагати на всіх міжнародних площадках. Вертаючись до Криму і прав людини в Криму, зараз дуже важливо, щоб ці резолюції все-таки були включені в порядок денний і були підтримані. Я надіюся, що це відбудеться. Я думаю, що по голосах там вистачить їх. Ну а далі треба розуміти, жодна резолюція сама по собі не дає результату. Особливо, коли Росія поставила собі настільки жорстку і дику ціль очистити Крим від його корінного населення. За таких обставин зрозуміло, що тільки посилення санкцій може дати якийсь ефект. Загальне послаблення України. На це треба Росії, на це треба грати постійно. Тобто тут варіантів інших нема. Ми мусимо зрозуміти, що злочинний режим, який є в Росії, можна примусити щось робити
тільки методами сили. Усовіщання їх, переконування, умиротворення агресора ніколи результатів не дає. Доказано і Гітлером, і Сталіном, і Путіним. С нами сейчас на прямой связи, как мне подсказывают наши редактора, жена политического заключенного Сирана Салиева, Мумия Салиева. Давайте ее подключим к нашей дискуссии. Мумия Ханум, селям алейкум. Алейкум селям. Мерабаныс. Мумия Ханум, вы все еще находитесь в Ростове-на-Дону, правильно я понимаю? Буквально недавно мы выехали, сделали небольшую остановку на транспорте, встретили здесь писателей, которые также направляются Вы улыбаетесь, но сегодня Сиранага Салиеву вынесли приговор 16 лет лишения свободы. Как вы это прокомментируете? Как прошло заседание? Мумия Ханум. Алло. Алло. Да, к сожалению, у нас сорвался звонок. Мы попробуем еще раз связаться с Мумией Салиевой, с женой политического заключенного Сирана Салиева. Вот возвращаясь к теме Организации Объединенных Наций, как известно, в этом году председательствовать там будет турецкая сторона. Это как-то повлияет на обсуждение проблематики Крыма? Турецьке головування принаймні допоможе, щоб була точно включена в розгляд і була поставлена відповідно на обговорення і голосування наша резолюція. Тому ще раз кажу, було прогавлено час, коли можна було зібрати під резолюцію значно більшу кількість підписів. Тому надія на турецьку сторону, власне, саме в цьому питанні. В інших питаннях, головуючий не впливає на голосування різних держав. Тут Україна мусить подбати про те, щоб більша кількість делегатів, більша кількість представників взяла участь в цьому голосуванні. Тому що очевидно, що Росія, для якої це є принципові моменти, що питання Криму взагалі не піднімалося, буде лобіювати багатьох своїх сторонників, щоб вони голосували проти. Ми розуміємо, що рішення в ООН приймається простою більшістю. І тому має значення, щоб кількість тих, які просто будуть присутні в залі і підтримують Крим, підтримують кримських татар і Україну, щоб їх було більше, ніж тих, кого може мобілізувати Росія. Завжди у нас виходила перевага, іноді в кілька разів. Тому я надіюся, що і цього разу це буде в порядку. Мы же видим, что просто организационная підтримка. Мы же видим, что за 6 с лишним лет Российская Федерация всячески пытается склонить на свою сторону по вопросу Крыма другие страны. Вот как вы считаете, принесло ли это какие-то плоды или же нет? На щастя, ні. Я наскільки розумію, що Російську Федерацію в цьому плані підтримують і визнають Крим російським тільки люди, країни, які є 100% сателітами, там на зразок міні-країни Науру там, чи Венесуели, яка, по суті, вже є країною, яка не відбулася за тих обставин, які там відбуваються. Тому, насправді, сьогодні ставити проблему в цьому, що Росії вдалося десь зламати політичну блокаду проти себе, я думаю, що такої загрози нема. Є інша проблема. Є те, що рішення ухвалюються, Генасамблея їх виносить, але вони носять не імперативний, не жорсткий характер. Вони засуджують дії Росії. А вплинути може тільки Радбез ООН. А там, на превеликий жаль, Росія має вето. І тому потрібно розуміти, ми можемо провести 1000 резолюцій, але одна санкція, одна навіть незначна санкція економічного характеру чи персонального характеру має більше значення, ніж всі резолюції разом взяті. Росію треба тиснути в першу чергу санкціями. Це є найосновніше. Я думаю, что это и первая речь. Смотрите, член Совета по правам человека при президенте Российской Федерации Александр Брод опубликовал на сайте организации заявление с призывом к ООН предотвратить гуманитарную катастрофу в Крыму в связи с нехваткой питьевой воды. Вот Александр Брод утверждает, что это является нарушением международного права с украинской стороны. Вот как вы оцениваете эту аргументацию? Пошла вот сейчас такая атака со стороны России, и они, очевидно, апеллируют к ООН.
Ну, перше, взагалі-то, керівник Ради по правах людини мав би дбати про права людини і, в першу чергу, про людей, яких в Криму незаконно засуджують. Він їх, наскільки пригадую, не згадав ні жодним словом. Я нагадаю, Нет, що конечно. колись цей орган очолював, по-моєму, Кузнєцов його звали, екс-колишній дисидент, який дуже жорстко при Єльцині обстоював права всіх, кого переслідували, чого права були ущемлені владою саме Російської Федерації. Що стосується даного випадку, абсолютно чисто провокативне в руслі російської пропаганди заява, нічого більше в ньому нема. Міжнародним правом там навіть не пахне. Він говорить про порушення міжнародного права і гуманітарних прав, а хай згадає, що є Женевські конвенції про окуповані території. Ця конвенція є частиною законодавства не тільки України, але й РФ. І згідно з цією конвенцією, пункт перший, всі без винятку витрати, видатки, клопоти, проблеми по забезпеченню мирного населення на окупованих територіях і всіх його потреб лягає виключно і 100% на окупанта. Окупант зобов'язаний всіми можливими способами забезпечити місцеве населення всім необхідним для нього. Це його прямий обов'язок. Женевська конвенція – частина перша міжнародного права, друге – частина російського законодавства. Ми, згідно міжнародного права, якраз навіть не можемо просто подати воду в Крим, тому що це є прямі переговори, прямі контакти і, по суті, легітимізація окупації. Це порушення Женевської конвенції. В той момент, коли ми почнемо такі дії, ми фактично визнаємо, що Крим законно забраний Росією. Ми відмовимося від тези про незаконність анексії, тому що з окупованими територіями не торгують, не роблять гуманітарні поставки країни, яких територію окупували. Це є, це от є міжнародне право. Що стосується будь-якої допомоги гуманітарної, в гуманітарних проблемах, для цього є тільки один спосіб. На окупованій території гуманітарну допомогу і підтримку може надавати тільки одна організація. Це є Міжнародне товариство Червоного Хреста. Але для цього Росія має визнати, що Крим є окупована нею територія. Це єдиний спосіб, після якого Червоний Хрест може дійсно, в тому числі і за кошти України, як може формувати і гуманітарні вантажі, щось передавати до Криму. Але пускати воду в Крим – це є договірні відносини міждержавні, про яких Україна, по суті, визнає законність анексії Криму. Про це навіть не може бути мови. Ми 5 років про це навіть, закінчу тільки, ми навіть не допускали такої думки. Мене дуже стривожило, що на початку цього року, відразу після обрання, новообраний прем'єр Шмигаль почав, по суті, свою кар'єру з провокаційних заяв про подачу води окупаційній владі Криму. Но сейчас же такой зрады нет относительно воды. Сейчас все четко и ясно высказываются, что вода в Крым пойдет только по сети оккупации. Так, і тому зараз важливо тримати удар, тому що я дуже боюся, що нестійкість в інших питаннях, скажімо, по Донбасу, вона може потягнути за собою і нестійкість по ще чомусь. Для Путіна вода в Крим з України важлива не для того, щоб напоїти Крим. Для військових потреб вони собі там заберуть місцевого населення. Якби не військові, місцевому населенню для всі потреби води би вистачило. Їм потрібно цей крок саме в міжнародно-правовому плані, для того, щоб Україна фактично визнала законність окупації Криму. Якщо вона вступає в договірні відносини з окупаційною владою, значить вона визнає законність окупації. Це потрібно Путіну. Ну да, но на территории Крыма сейчас очень сложная, критическая складывается ситуация с наполняемостью водохранилищ. Потихоньку вода высыхает, и в том числе в Симферопольском водохранилище. Скажите, вот уже можно как-то очертить стратегию, по которой будут действовать оккупанты, чтобы решить этот вопрос? И допускаете ли вы, что ситуация с водой в Крыму может вынудить Российскую Федерацию пойти на переговоры по деоккупации полуострова? Я не думаю, що доки живий Путін, може бути взагалі будь-які переговори про деокупацію півострова. Вони його включили в свою конституцію. Я думаю, що нам, я вже це говорив в вашому ефірі, що нам треба постійно тримати тему Криму на вазі, тримати її дуже жорстко піднятою, так як ми тримали це 5 років попередніх, щоб, не сподіваючись на швидкий результат, але розуміючи, що після того, коли Путіна не стане, і в Росії буде певний короткий, але період хаосу, щоб ми це вікно можливостей використали по повній. Тоді, коли почнеться протистояння можливих спадкоємців Путіна, ми маємо поставити всьому світові вимогу, і світ має бути до цього готовий, що Крим має бути деокупований, і це є питання номер один. Тільки в тому випадку може бути легітимізація тої чи іншої групи постпутінської влади. Я бачу, що це єдиний спосіб.
Путін не піде, доки він живий, не піде на будь-які питання по деокупації Криму. Він навіть не піде на переговори по правах людини в Криму. Вони ж заявляють, це наша територія, це Російська Федерація. До якої біди ви тоді лізете до України, вимагаєте води? Забезпечуйте самі, шукайте самі. Це не наша проблема окупованій території. Ще раз кажу, якби не російська армія, яка безмежно використовує гігантські кількості води, зокрема для радіотехнічних станцій стеження тощо, для охолодження і тому подібне, то для населення Криму води би вистачило. До речі, в Україні теж на цей час уже відмічається дефіцит води в південних областях. Тому, напевне, ми маємо забезпечити в першу чергу громадян України, які є підконтрольній Україні владі, до речі, в тому числі і кримських татар, які переселилися до Херсонської області, так само. Це є перше завдання. Давайте поговорим еще об одной оккупированной территории, о Донбассе, учитывая, что трехсторонняя контактная группа по урегулированию ситуации на Донбассе обсуждала сегодня постановление Верховной Рады о местных выборах. Переговоры начались днем в 13:00. При этом российская сторона продолжала настаивать, что постановление не соответствует Минским соглашениям. Ну а фракция «Слуга народа» в четверг, то есть уже завтра, соберется на заседание. Парламентарии обсудят проект о внесении изменений в постановление о местных выборах. Об этом написал замглавы комитета по организации госвласти, народный депутат Украины от фракции «Слуга народа» Александр Качура в своем телеграм-канале. Что происходит? Как вам видится вот эта ситуация с возможным внесением изменений в это постановление? Ну, давайте так. Пункт перший. На будь-яких форумах, починаючи від телефонних розмов Володимира Зеленського з Путіним і закінчуючи нормандським форматом і Мінською переговорною групою, обговорюється українське законодавство, обговорюється українська політика, але ми не ставимо питання про російську політику, про російське законодавство, в тому числі в тих випадках, коли це напряму стосується нас. Паспортизація мешканців Донбасу. Це стосується нас. Це не є внутрішньополітичне питання Росії. Ми про це взагалі навіть не заїкаємося після зміни влади. Ми перестали взагалі згадувати будь-які порушення, зроблені Росією. Ми тільки визнаємо, ой, ми винні в чомусь, або ми не зовсім винні, але ми постараємося. Розумієте, що це є капітулянтська позиція. Насправді, те, що зробиться, це є просто серія поступів Росії, які, на мій погляд, є неприйнятні. Тепер переходимо до юридичної сторони. Я не полінувався, я прочитав той проект постанови, який підготував Олександр Качура. Я хочу нагадати, що це є не просто депутат фракції «Слуга народу», це є депутат, який задовго до депутатства в 2013 році, під час того, коли евакуювали Медведчука з України, розуміючи, що буде жарко, очолив його організацію, на мій погляд, відверто російську організацію «Український вибір». Це є людина, яка дуже тісно пов'язана, яка була, по суті, заступником Медведчука. Так от, він в своїй постанові, він не дає можливості провести вибори 25 жовтня. Насправді там такого нема. Там є певні обставини, виписані, при яких вибори все одно провести не можна. Тому що ні безпеки, ні інших речей там не буде. А знаєте, що він зробив? Він викинув, крім всіх інших пунктів уточнюючих, він викинув положення, де написано, що вибори можуть відбутися тільки після завершення агресії Російської Федерації і окупації Росією цих територій на Донбасі. Що це означає? Це означає, що іде планомірна підготовка з різних боків для того, щоб зняти з Росії статус окупанта. Спочатку це пробував зробити Єрмак ще з Кучмою. Пригадуєте, коли вони пробували створити оті групу з громадян і тої сторони, які мали мати не дорадчий, а вирішальний голос. А Росія і ОБСЄ мали стати просто спостерігачами. Росію виводили з позиції учасника конфлікту, а нас зводили лоб в лоб з сепаратистами, казали, це ваша внутрішня проблема. Ну, ви представляєте себе? Ну, извините, я перебила. Заяви Кравчука, інші, я особливо Фокіна, які фактично пробують перевести, що Росія не є учасником конфлікту. На мій погляд, є певна група, яка цим займається дуже активно. Чи відбудеться те, що називається зрада? Я дуже надіюся, що цього не буде, тому що насправді в «Слугах народу» вже немає тої монолітної єдності. Вони дуже добре розуміють, для чого Качура протягує цей законопроект. Він не є настільки авторитетним загального числа депутатів, але це проект фактично російський. Це не про проведення виборів 25 жовтня, а про визнання Росії, припинення визнання Росії країною-агресором щодо Донбасу. Но вы представляете себе, что будет в случае, если вот это постановление будет принято Верховной Радой Украины?
Я думаю, що насправді треба буде багато що пояснювати людям, тому що насправді відразу ж нам включаться всі пропагандисти від влади, які почнуть заявляти: а в чому жах, в чому страх? Ну, ми прийняли постанову, ми виправили якісь там помилки, а тепер виборів 25 жовтня там не буде, їх ми їх фізично не зможемо провести і тому подібне. Тому нам треба пояснювати, що суть в цих стрічках, тому що всі розмовляють про цю постанову, всі про неї розказують, про неї обговорюють на четвірці нормальній, нормандській, її обговорюють в Мінську, але ніхто не згадує публічно для українців текст цієї постанови, якою викидається будь-яка згадка про окупацію Росією українських територій, про агресію Російської Федерації. Я думаю, що якщо буде серйозне пояснення на розселенню, то в такому випадку ніхто не ризикне цю постанову ухвалювати, або її просто в кінці кінців відкличуть. Але якщо не буде серйозної реакції, вони її приймуть, ну, піднімуться ветерани, підніметься обурення певних політичних груп, але буде тоді ефект, як з Кримом. Васька кушає да єсть. На жаль, таке може бути теж. Мгм. Скажите, а зачем это все? Для чего? Чтобы просто встретиться в нормандском формате? Ну, виходить так. А давайте згадаємо кілька абсолютно страшних речей. Пригадуєте, коли помирав 4 дні наш боєць і не була проведена операція по його порятунку. Такі рішення про проведення операції приймаються автоматично, тому що армія ніколи не залишає своїх бійців помирати. Хто міг ухвалити рішення не допустити війська і не допустити, щоб там відбулася операція? Тільки Верховний Головнокомандувач. Тоді ж нам прямо казали, ми не маємо зараз пересваритися з Путіним, що відбулася зустріч хоча б якась. Потім у нас відбулася оця жорстка перестрілка, наші загинули бійці, одному застрелив снайпер прицільним вогнем, 3 загинули, підірвалися на мінах, які от в ті дні підклали занесені диверсійно-розвідувальні групи. Відбувається куча інших речей, а наш Генштаб каже, нічого, все в порядку, все прекрасно, тільки для того, щоб не зірвати зустрічі і переговори. У мене таке відчуття, що це стало фетишем, переговори будь-якою ціною і хоч якісь надії, щоб можна було принаймні до місцевих виборів розказувати і обіцяти, що мир таки буде, війна таки закінчиться, все буде в порядку. Я не бачу іншої підстави для того, щоб робити такі, на мій погляд, дуже небезпечні поступки. Ну і плюс давайте не забувати, що, на жаль, в переговорну групу були включені люди, яких дуже багато що поєднує з Росією ідеологічно, ментально. Ну, Фокін – це 100% російська креатура. Просто на 100% без варіантів. Кравчук, ну, це категоріями СССР. Це не є людина української свідомості, на превеликий жаль, він це показав під час свого президентства. Але, на жаль, Андрій Єрмак, який, ну, на мій погляд, абсолютно незаконно, оскільки він не є У політичним нас есть 30 радником, секунд. а функціонал його не передбачає таких дій, він, на жаль, займається теж там цими діями, і він теж має дуже глибокі зв'язки з Росією, з тим же самим Дмитрієм Козаком. Спасибо большое. Это был Тарас Черновол, политический эксперт, с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. Ну, а я с вами вынуждена уже попрощаться. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм Муждабаев». Сәғыл достар, не азақке сізле бүгін үшін сағлық лашмақ мечбуриетінде, қатенде бүгін чөқ әдеселер юз берді ве эсас хаберлерден бірі бұл біздің семердешлерімізге шығарылған дешетлеве вақши үкімлердір. Бұл ве дегер меселерні невветеке Прайм программасында ве сонра заман информацион программасында тафсиятлы жесе еретіңіз. Қош келдіңіз.